Восени традиційно розпочинається сезон застудних захворювань. Зниження температури повітря, волога та похмура погода, дощі – все це є сприятливим середовищем для розвитку вірусів. Тож як оберігаються від грипу мукачівці та чим саме зміцнюють свій імунітет, зараз дізнаємось. Стараємося лімони такої, знаєте, лімон з чаєм, цукром жінка засипає лімон. Ну так. Більше гуляти на свіжому повітрі, целебні чаї. Імбір, лимон, що там ще з м'ятою, малина. Ну, я прихильник таких народних методів. Таблетки не вживаю. Ну, я знаю яблуки. Ну, які є фрукти, по можливості покупаємо, їдимо. Ну, а взагалі-то я читала, чеснок, лук треба употребляти, хороші антисептики, ну і защита від грипу і простуди. Я, ну, вітамінами, лимон. Часник, фіноцею приймаю. Вітаміни, звісно, я БАДи приймаю, ну, виходить, осінню і ранньою весною, тому що авітаміноз. Тому я приймаю БАДи. Я не боліла, мабуть, вже років 15. Так, чесно говорю, тому мене ніякий грип не бере. Ну, дочекалися зими, осені і... Маємо підйом захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання. Ну і ніколи не застраховані ми від грипу. На цей рік епідемію нам ще не спланували, не спрогнозували, але ми всі знаємо, що це одна із респіраторних інфекцій, яка перебігає важче, частіше дає ускладнення і являє собою більшу небезпеку, ніж звичайні гострі респіраторні вірусні інфекції. Найбільш вразливими до вірусних інфекцій є діти. Якщо ж ви помітили за своєю дитиною наступні симптоми, то обов'язково зверніться до лікаря. Зазвичай респіраторні інфекції вони проявляються підвищенням температури, кашлем, катаральними явищами, там слизові виділення з носа, чихання, неприємні такі відчуття в горлі, можливо бути кашель вологий зразу із-за того, що секрет в носоглотці. Але якщо ми будемо говорити про грип, то це набагато серйозніші уже такі прояви, і температура вище 39-40, сюди приєднуються і м'язеві болі, і виражений головний біль, і різка слабість, і відмова від їжі. Щоб вберегтися від грипу, недостатньо уникати великого скупчення людей і контакту з ними, і навіть захисної маски. Найважливішим засобом захисту є вакцинація. Від грипу єдиним... засобом захисту є вакцинація. Всі люди старше 6-місячного віку абсолютно повністю мають покази до вакцинації від грипу. Особливо, як у нас там декотрі батьки кажуть, що моя дитина там має або якийсь гемоглобінчик низький, або якісь легеневі там астматичні якісь там прояви, або алергіка. Цим дітям особливо показана вакцинація. На рахунок безпечності вакцини я ще ні разу за 20-30 років не зустрічалася з ускладненнями від вакцинації проти грипу. Вакцина у нас є і, в принципі, в вільному продажу і не є така дорога в аптеках. І грамотні тепер уже умови доставки. Вони дають і контейнер, і можна привитися у сімейного лікаря. У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, що річна вакцинація – це найдієвіший засіб для профілактики грипу, який зменшує ризик тяжкого перебігу захворювання та ускладнень на 60%, ймовірність смертельних випадків на 80%, а частоту госпіталізації – до 50%. Тому однозначно варто вакцинуватися від грипу щороку. На рахунок безпечності вакцини я ще ні разу за 20-30 років не зустрічалася з ускладненнями від вакцинації проти грипу. Вакцина у нас є і, в принципі, в вільному продажу і не є така дорога в аптеках. І грамотні тепер уже умови доставки, вони дають і контейнер, і можна привитися у сімейного лікаря. Доступна абсолютно по ціні. Ця вакцина не має ніяких обмежень в плані у дітей з графіком вакцинації з приводу других інфекцій. Тобто цією вакциною можна прививатися і за день, і за два, і в один час із другими вакцинами. Специфічної терапії для лікування вірусної інфекції немає. Лікар рекомендує. Загальна терапія, яка...
Ну, допомагає як можна скорше вивести віруси з організму, тобто багато пити, як можна легше полегшити стан, полегшити інтоксикацію, також само багато пити. Ну, на рахунок дієти не заставляти хворого їсти, краще поголодати, особливо обмежувати білкове навантаження в раціоні. Ну і симптоматичні, якщо дуже болить голова, якщо дуже висока температура, дітям і дорослим я рекомендую тільки препарати ібупрофена і парацетамола, ніяких аспірінів, особливо для дітей вони є небезпечними. Щодо антибіотиків, то варто від них відмовитись. Антибіотики категорично я не раджу призначати, особливо самостійно. Тому що антибіотик на всякий случай, він абсолютно ніколи не запобігне вторинним ускладненням, а навпаки може їх прискорити. Тому що, по-перше, антибіотик сам алергізує організм, що знижує імунітет. Антибіотик вбиває свою мікрофлору, яка теж виробляє багато імунних всяких компонентів. А антибіотики ні. А чому? Антибіотики дуже шкідливі для мікрофлори. Ні, антибіотики ні. Ну, а, допустим, каплі в нос іноді. Дуже важливо дбати не лише про своє здоров'я, а й про здоров'я оточуючих вас людей. Тож, якщо ви захворіли, краще залиштеся вдома. Ну а щодо профілактики грипу і застуди, то варто дотримуватися кількох простих правил. Уникати без необхідності контактів із великими скупченнями людей. Тобто лишній раз не ходити, можливо, в кінотеатрі. Там, де є маленькі діти, лишній раз вдома не влаштовувати дитячі свята або дорослі свята, не накликати повну хату людей. Особливо я завжди боюся от хрестин. Тепер хрестини роблять такі, як весілля, і там, де є маленька дитина, часто воно якось обов'язково закінчується якимись такими неприятними моментами, коли дитина може від когось, їм дітям взагалі зовсім небагато треба віруса, небагато треба збутника, щоб захворіти. Більше бути на відкритому повітрі, старатися ту одну зупинку, Мукачево то не є великий город, тобто одну-дві зупинки краще пройтися пішки, тому що знайти вірус на вулиці – шансів дуже мало, і знайти його в магазинчику теж. Не ходити по великим тепер супермаркетам, не блукати, а зайти в АБЦ, купити скоренько те, що вам треба, вертатися додому. І постійно мити руки, тому що цей вірус, він хоч і повітряно-крапельний, але передається із руками. І якщо ви хворі, залишайтеся вдома. Тож прислухайтеся до порад лікаря, бережіть себе і будьте здорові.